Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9 каналі «Час прогнозу погоди» з вами весняний синоптик Ед. Мої вітання. Невпинно наближаємось до вихідних, але не забудемо ж і про п'ятницю. Зранку 26 березня у Дніпрі дощитиме. На другу годину дня випаде міліметр води. Температура повітря 0 плюс 5, вологість висока. Вітер помірний, атмосферний тиск у межах норми. І, здається, за наше янгольське терпіння природа подарувала дніпрянам тихий затишний вечір і теплу ніч з переходом у сонячний ранок суботи. Рухаємось на південь. У Марганці та Нікополі дощ і туман. Опади тривають зранку до вечора. Температура повітря 1-5 градусів тепла. Північно-східний вітер трудитися не бажає. І хмари не розганяє. Надвечір, увага, міняється тиск. Відтепер і на кілька днів уперед він буде високим. Кривий Ріг і Жовті Води. І вам раджу не ховати гумаки і парасолі. Обложний дощ від ранку п'ятниці сухого місяця на вулицях не залишить. А на додачу висока вологість і туман. Увага на дорогах. Видимість так собі. Температура повітря від 0 до плюс 5 градусів. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. 2 мм води від 2 ночі до 8 ранку. Випаде у ваших краях. Але на цьому дощ не заспокоїться. Литиме до обіду. У другій половині дня без опадів, але підскочить атмосферний тиск. День в цілому хмарний, з невеликими проясненнями. Температура повітря 1-5 градусів вище нуля. 26 березня – День Нікіфора. В Україні це ім'я подекуди звучить як Нічипір, а скорочено Чіпка. Прокидаються від зимової сплячки ведмеді, тому в ліс без особливої потреби наші предки в цей день не ходили. Тож дивилися не на потапичів, а на поведінку погоди. День сухий і сонячний – це не про нас, до багатого врожаю. Туман – літо буде з частими дощами. О, це воно. Якщо гуси хлюпаються у воді, різко потепліше. Будете бачити гусей, передайте, будь ласка, що пора вже їм активно хлюпатись. Ой, пора. Весняний синоптикет вирушає вивчати погодну мапу вихідних, щоб було про що завтра поговорити. Не сумуйте, не хворійте. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!